150. Саме стільки книг на полицях вдома у пані Світлани. Жінка захоплюється читанням ще з дитинства. Серед улюблених жанрів – як романи, так і детективи. Мріє зібрати велику бібліотеку. Але останнім часом цінники на паперових друзях не тішать, тому купує рідше. Буває, що тоді приходиш в книгарню, береш, дивишся щось і тобі щось западає в душу, і ти береш книгу. Буває одна-дві на місяць, взагалі це залежить від того, що в мене є. Буває більше. Це вже залежить від того, що я хочу. Отак. Але ціни завжди різні. Вартість встановлюють видавництва, розповідає власниця книгарні Євгенія. Дівчина переконана, здорожчання українців не налякає. Та будуть збільшуватися ціни, але українські читачі настільки зголодніли, ми це бачимо, як з якими стосами книжок виходять у нас книгарні люди, що в принципі вони готові підтримувати, читати і розвиватись. Та чи дійсно дніпрян не налякає підняття цін на книги? Я дуже люблю книги, я дуже багато купую книжок собі, тому що це моє хобі, на ніч читаю. Я розумію, що зараз проблема з дорком книг, і тому вони зараз дорожчують, я це все розумію, і тому все одно буду купувати українське. Ну, у мене є електронна, якщо немає бумажної книги, то значить я таку закачую, читаю. Що ж впливає на вартість видань? Власниця книгарні пояснює, все залежить від якості паперу, шрифту, оформлення та друку. А одна з головних причин здорожчання книг – це російський удар по видавництву у Харкові 23 травня, наголошує економічний експерт Михайло Крапивко. Для тих, хто володіє фабрикою, це форс-мажорна обставина, тому цей форс-мажор ніхто покривати не буде, нема страховок на случай війни. Як може видавництво компенсувати собі збитки, щоб не збанкрутити? Яким чином? Тільки тим, що перекладає ці збитки на кінцевих споживачів, тобто подорожчанням власної продукції. Експерт додає, від початку повномасштабного вторгнення вартість книг зросла на 35%. Прогнозує, що до 2025 року здорожчає ще на 50%. Та дніпрянка Світлана каже, надалі купуватиме їх. Якщо я не зможу купувати паперові, то тоді я куплю в електронному варіанті. Я не думаю, що люди не будуть купувати книги. Будуть завжди купувати, і дитячу літературу дуже купують, діти дуже люблять книги. Ну як не купувати книги? Айміна Арнаут, Антоніна Чуйко, Данило Варава та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».